Житель долини Володимир Поляк голосував на виборчій дільниці номер 260-227. Чоловік каже, що був за створення Долинської об'єднаної територіальної громади, а тому для нього важливо прийти на ці вибори. Більше об'єднається, бо, наприклад, тільки голова міста тільки не беспокоїться, тільки за своє місто, а так він же буде за краще за райони. Я думаю, що це буде набагато краще для навкружаючих слів. Сіл, все добре, ну. Хоча долина і так гарно розвивається. А такі села, як Рознятівщина, вони трошки відсталі від долини, так що думаю, що якщо зробляться шляхи до них, що буде сполучення з ними, що долина ще краще заживе. Богдан Микитин також голосував на цій виборчій дільниці. Розповідає, що чекає від нового очільника та депутатів. За майбутнього голову вибрав, моя думка така, що я думаю, я не помилився. Якщо тепер, так як тепер в кінці вже роблять, то якщо, от тепер в кінці, бо передвиборче, якщо так будуть робити рік, то я думаю, ми будемо процвітати і все, і гарно. Так, бо роблять тепер, бачиш, парки, коситься, все. Якщо так і далі буде, то буде дуже гарно. Я сподіваюся, що вибір зробив правильний і будуть продовжувати сприяти так, аби робилося, аби було, долина процвітала і було красиве, гарне прикарпатське місто. До дільничної виборчої комісії номер 260-227 увійшло 3 округи. Її голова Галина Романів каже, що станом на 12:40 там вже проголосував 241 виборець. Ну, поки що ні, ми не фіксували ніяких порушень, ні спостерігачі не фіксували ніяких порушень. Так, не було. Єдине, чим були незадоволені, то що 2 входи. Але це можна пояснити тим, що вхід один у нас цей вхід, але так як це дільниця існує вже давно, і вхід центральний мав бути. У зв'язку з тим, що тут працює в даному приміщенні 2 комісії, це міська комісія і дільнична виборча комісія, і тому, що сьогодні буде випускний, і це унеможливлює з центрального входу. Але так як старші люди почали повертатися з дільниці, не хотіли обходити, ми відкрили з дозволу міської комісії, відкрили ще один вхід. На посаду голови Долинської об'єднаної територіальної громади балотується 10 кандидатів, а у депутати – 376. Станом на 11 усього проголосували 6,2% виборців, говорить секретар Долинської міської виборчої комісії Лілія Дмитрів. З приводу порушень заяв до нас не надходило. Явка становить в загальному 6,7%, по місту якраз 6,7%, по селах по-різному 9%, 2%, де-не-де 6%. Це пов'язано, напевно, з тим, що велика кількість людей в неділю зранку спочатку йдуть до церкви, а вже після служби йдуть голосувати. У нас утворюється Долинська об'єднана територіальна громада, і це йде голосування не тільки на території міста Долини, а до міста приєднюються ще такі села, як Мала Туря, Сулуків, Якубів, Діброва, Грабів і Крива та Лоп'янка. І якраз ці останні 3 села – це є села Рожнятівського району. За словами Лілії Дмитрів, Долинська міська виборча комісія оголосить результати голосування протягом наступного тижня. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк, ЮА «Карпати».